Якщо сьогодні сучасні батьки насамперед приділяють увагу індивідуальному розвитку дитини та емоційному контакту з нею, то в 19 столітті дитина була об'єктом для навчання та виховання. І головна мета батьків була підготувати малюка до самостійного життя. У заможних родинах в 19 столітті обов'язково була гувернантка, якій довіряли догляд та виховання дітей. Домашні виховательки відповідали і за дозвілля малечі. У Києві дітлахи мали кілька улюблених місць для відпочинку. Найбільш, мабуть, відоме місце, де любили гуляти діти, це колишній Миколаївський сквер, ну, тепер це парк Шевченка. У всякому разі відомо, що туди більш за все любили няньки водити діточок підопічних. Діти самі по собі раніше не гасали по вулицях. Ну, тобто, якщо гасали, то десь на пустищах. Полюбляли діти й рухливі ігри, особливо на спеціальних дитячих балах, які проводили у заможних родинах, переважно у заміських маєтках. Там вони гралися в такі ігри, як жмурки, фанти, квача та серсо. Игра с сердцем. Очень популярна, известна еще с античных времен, если почитать. Играл еще в него Гомер. Брался обыкновенный обруч. Он одевался на палку. Просто обыкновенную палку-обруч. Вот он так мог его покрутить. И потом так раскручивал и кидал. Да. Метаешь, а другой друг твой, который стоит вдалеке, он должен был на такую же палку поймать этот обруч. Вот. Кто поймал, тот молодец. Вот такая забавная, веселая игра. Які іграшки були в малечі у 19 столітті? В якому фонтані Києва можна побачити Чорноморське узбережжя? Хто був прообразом ляльки Барбі? А також яким чином можна оживити іграшку в театрі? Про все це і набагато більше дізнаєтеся вже сьогодні о 22:30 у програмі «Прогулянки містом». Наші пращури вважали рослини оберегами від злих духів, дурного ока та недугів, тому і сплітали віночки з різноманітних рослин. Кожна квітка мала своє значення, символ та виконувала певну функцію. От, наприклад, головний біль заспокоювали чорнобривці. Незабудки та барвінок берегли зір, а ромашка серце заспокоювала. Мак давав сон та беріг думки. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один із найдавніших українських символів. Образ української дівчини неможливий без гарного увінченого квітами голови. Колишні віночки нині заміняють обручі. Зараз у ранку по-київській ми поговоримо про види таких обручів, віночків, тому що до нас у студію завітала майстриня Любов Суходоля, і ми зараз з нею будемо розбиратись. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Спасибо. Також ми знаємо, що в Україні налічується величезна кількість віночків, близько 100 видів. От які, власне, види бувають цих обручів і віночків? Ну, давайте поговорим о том, что я принесла, да? А вообще хочу сказать, что вот в феврале в журнале Vogue вышла статья, посвященная украинскому веночку, и где было написано, что это уже международный весенний тренд 2016 года. Uh-huh. Поэтому все, что мы будем с вами говорить, это очень и очень модно. Всех модных, просто мы звернуть увагу. Мировых. Так, і дивитися ранок по-київськи, тому що зараз будуть наймодніші віночки. Давайте определимося спочатку з определеннями. Да? У нас є віночки. Це, в принципі, все то, де є вот зав'язочки. Вот у мене теж. Стрічки. Да, ленточки – це віночки. У нас є ще… Можна я гляну? Да, пожалуйста. Віночки можна вплітати будь-які квіти, так? Ну, ви знаєте, є традиційні обмеження, мабуть, по маку. Потому что мак считается это цветок скорби, вот, и поэтому, ну, как бы, особенно на свадебные ветки, то лучше мак не вплетать. А давайте мы начнем, например, с того, от, як підібрати до яких форм обличчя, ну, тобто, підібрати кращий віночок, ну, да. Тобто, як ви це робите, як це підбирається і які більше поєднуються? Значит, существует 7 типов форм лица, идеально считается овал. Овалом идет все. Вот. Все остальные должны с помощью макияжа, причесок, аксессуаров подбирать себе что-то, чтобы приближаться к овалу. Угу. Да. Например, вот если круглая форма лица, тогда нам надо добавить высоту. Это нужен обруч. Угу. Вот.
Либо... Тобто обруч для круглої форми обличчя має додавати висоту, да, так? Тобто для круглого лица потрібно додати висоту. Угу. Це либо обруч, либо вже одразу по определенням. Ми там маємо використовувати якісь великі, так, квіти в обручі. Тут, треба учитувати общі пропорції фігури в тому числі. Угу. Крупним, високим, жінкам, дівчатам більше підуть крупні цвіти, угу. Да? Либо, если же это актрисы, которым реально надо выделиться. Вот. Все-таки хрупким девочкам, девушкам, наверное, лучше брать цветы поменьше. Угу. Так. Вот. Добре. Значит, у нас есть обруч или ободок, и есть еще такое название, как полуободок. То есть, когда цветы располагаются более акцентно. Угу. И вот для круглого лица можно вот использовать полуободки с цветами сверху. Угу. Вот. Если лицо... Тут у нас, давайте погляну. Тут у нас волошки, так, да. Квіти. І... Ну, такому більш патріотичному національному стилі. Навіть тризуб'ї. Да. Очень я їм горжусь, кстати, этой работой. Дуже красиво. Так, если лицо квадратне, значит, нам точно так же нужен объем сверху и плюс еще немножко закруглить контуры. Это тоже ободок. Угу. Такий обруч теж підійде. Да. Вот. Если лицо прямоугольное, то уже высоту нам не надо, мы тогда используем ободок, который не добавляет высоту, угу. Вот, и он делает акцент, вот конкретно этот, из-за низкой посадки цветов, он больше дает акцент на глаза, угу. Поэтому для... Их тут меньше, тут бачат, да, мала кількість, чтобы... Для вот прямоугольного лица, либо ободок без объема, либо можно использовать веночек, тоже дается акцент не на высоту, а на глаза тогда. Угу. Так, если лицо грушевидной формы, либо вот ромбовидной, угу. Тогда это, в принципе, все полуободки. Вот. Всі можуть бути і такі, і такі. Але варто, щоб акцент був на одній стороні, так, я так розумію? Воно просто так виглядить інтересніше, скажімо так. Угу. Ви повернулись одним боком, повернулись другим боком. Вот. І так, мож... так, є ще, зараз довше говорю, так. Така форма ободків, от, типу наушників. Воно угу. Вот. Теж підійде. До, теж до ось да, ромбовидної, да. Ромбовидної так, форми. І грушевидної. Угу. Если треугольная форма лица, то это все-таки лучше ободок, угу. Который дает более низкие цветы. Я знаю, что такие веночки, обручи використовують дуже часто у образі нареченої. Да. Які квіти варто використовувати, які не варто використовувати? Ви вже почали говорити про мак, да. Так? В принципі, если берем украинскую традицию, то вот свадебный венок – это, в принципе, единственный венок, где использовались искусственные материалы. На праздники в церковь девушки ходили в живых цветах, а свадебный венок, он сохранялся, ну, в течение всей жизни женщины. Заставился сначала за иконой, а потом вкладывался в икону. Угу. Поэтому материалы, естественно, долговечные. И, в принципе, использовали все, что было. Вот вокруг это ленточки, перышки, восковые цветочки. Поэтому таких... А от щодо видів квітів, є якісь обмеження? Ну, вот, в принципі, тільки по маку і ще по ленточкам. Не использовали білі ленти і в некоторых случаях голубые. Хочеться трішки ще поговорити про зачіски, які варто робити, аби обручі виглядали красиво. Тому що я так думаю, що не всі, напевно, зачіски можуть... Не до всіх зачісок можуть пасувати обручі. Ну, прически. По прическам давайте не скажу, скажу по длине волос. А, считается, давайте, что, так. В принципе, веночки больше подходят под длинные волосы. Ну вот, глядя на меня, вот как бы... Это неправда. Это видно, что неправда, да. Вот. Значит, если прическа совсем короткая, с открытыми ушами, то лучше использовать ободочки с небольшой такой цветочной композицией. Вот, например, вот такие. Угу. И такие вот, они точно хорошо смотрятся на коротких волосах. Угу. Вот. Те же, кто не очень, может быть, готов одевать на себя веночки, есть для таких случаев браслеты.
такой свежий такой цветочный, да, такой акцент на руку. А от щодо одягу, як варто поєднувати віночки з одягом? Кольори мають перегукуватись? У вас це, звісно, дуже гармонійно. Чи можна, наприклад, там вдягти червоний вінок, так, і там чорний одяг, наприклад, чорну сукню? Ну, давайте скажемо так, що віночок – це аксесуар. И для того, чтобы вы смотрелись гармонично, все-таки веночек подбирается под одежду. Поэтому, если вы какой-то задумали образ в цветах, тут нет ограничений, наверное, фантазии. Главное, чтобы было красиво и чтобы вы были, чувствовали себя комфортно. Ну що ж, дякуємо, дякуємо вам дуже. На жаль, дуже мало часу. Дякуємо за такі цікаві розповіді, за такі поради. Я сподіваюся, нашим телеглядачам це все дуже було цікаво і важливо. Я для себе відкрив багато чого нового. Ну, можна насправді такий віночок, як подарунок для коханої, наприклад, придбати і знати. А ми нагадаємо, що у нас у студії була Любов Суходоля. Дякуємо ще раз вам за таку цікаву інформацію. А ми продовжуємо. На годиннику вже 9, це означає, що наразі свіжі новини для вас. Президент Петро Порошенко наголошує, що готовий підтримати будь-яку кандидатуру на посаду прем'єр-міністра України, яку відзначив і подасть коаліція депутатської фракції у Верховній Раді. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Петро Порошенко звернувся до всіх фракцій старої коаліції з закликом відкинути власні амбіції та до 29 березня провести засідання для визначення кандидатури прем'єр-міністра. Моя принципова позиція. Ми не маємо права далі чекати. Я звертаюся до всіх фракцій коаліції старої. Я впевнений, що в іншому форматі, тобто інших будь-яких фракцій, на сьогоднішній день залучені не будуть. Відкинути власні амбіції. І на цьому тижні провести засідання Ради коаліції, визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра, подати мені його пропозиції кандидатури прем'єр-міністра президенту. Я запевняю вас, що я не буду гаяти часу жодного дня. Моя принципова позиція – не треба ані уряду, ані коаліції, ані парламенту ховатися від відповідальності. Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй пан Гімуном. Глава держави закликав посилити тиск на Росію для відновлення справедливості і звільнення Надії Савченко. Президент також зазначив, що згідно з 6-м пунктом Мінських домовленостей, Росія має звільнити всіх політичних в'язнів, яких незаконно утримує на своїй території. Петро Порошенко і пан Гімун наголосили на необхідності політико-дипломатичного регулювання ситуації на Донбасі та основні виконання Мінських угод і домовились про зустріч наступного тижня під час візиту глави української держави до Вашингтона. Завдяки збільшенню грошової допомоги для військовослужбовців в українській армії суттєво зросла кількість охочих служити у Збройних силах України за контрактом, повідомив президент України Петро Порошенко. За його словами, з початку року до Збройних сил надійшло майже 14 тисяч заяв на контракт. Військовослужбовці мотивовані та підготовлені, більшість із них із досвідом участі у АТО, зазначив президент. Він також додав, що збільшення контрактної складової дасть змогу значно скоротити план щодо мобілізації. Служба безпеки України переведена в повну готовність після серії терактів у Брюсселі, заявив Василь Грицак. За його словами, у найвищу ступінь боєготовності приведені насамперед підрозділи А, які займаються антитерором. За словами Василя Грицака, СБУ сконцентрувалось наразі на операціях з виявлення та попередження можливої підготовки терактів. Мер Києва Віталій Кличко у Нідерландах зустрівся з мером Роттердама Ахметом Абуталебом, повідомляє прес-служба. Очільник міст обговорили майбутній консультативний референдум щодо ратифікації угод про асоціацію між Україною і ЄС, який відбудеться у Нідерландах 6 квітня. Віталій Кличко наголосив, що асоціація з Євросоюзом – це шанс для України стати сильнішою, залишитися незалежною державою і втілити реформи. А для Європи це можливість отримати надійного і розвиненого партнера та сусіда. У свою чергу мер Роттердама запевнив, що підтримає нашу державу на референдумі.
Сьогодні у столиці відбудеться 9-й публічний захід у рамках обговорення плану зонування центральної частини Києва, повідомляє департамент містобудування та архітектури КМДА. Доповідатиме головний архітектор проєктів комунального об'єднання «Київгенплан» Євген Костін. Нагадаємо, план заснування центру столиці – це новітня документація, мета якої – встановити регламент забудови в центральній частині Києва.